І до подій у світі. Літаки арабської коаліції розбомбили продовольчий ринок у Ємені. 15 людей загинуло, 60 поранено. Серед жертв – багато жінок і дітей. Криваві бої між повстанцями-хуситами та урядовими силами тривають у Ємені вже 2 роки. Офіційну владу підтримує коаліція арабських країн на чолі з Саудівською Аравією. Від початку воєнних дій загинули понад 5 тисяч мирних жителів. У багатьох регіонах гостра нестача води та харчів.